Друзі, мої вітання, як і обіцяли, розкажемо сьогодні про порядок заповнення митних декларацій. Багато людей зверталося, хотіли розібратися, як самостійно, без допомоги брокерів, заповнити митну декларацію. З чого варто розпочати? Це з ознайомлення з таким документом, який називається «Порядок заповнення митних декларацій на бланку єдиного адміністративного документа». Затверджений цей порядок наказом Міністерства фінансів України номер 651 від 30 травня 2012 року. Цей порядок передбачає повністю нормативне обґрунтування заповнення всіх граф, всіх ліній митної декларації. Перед тим, як розпочинати заповнення, перед тим, як вивчати і приходити до процесу заповнення відправки митної декларації, раджу ознайомитися з цим нормативним документом. Він трошки великий. Разом з цим, щоб себе не підставити, щоб не попасти на протокол, варто все ж таки сісти, виділити час, розібратись і дослідити цей нормативний документ, який є біблією для кожного брокера, який здійснює декларування митних товарів, митних режимів. Тому заходите на сайт ДФС України, набираєте порядок заповнення митних декларацій на бланку єдиного адміністративного документа, скачуєте, дивитесь, читаєте, досліджуєте, вивчаєте на пам'ять і розбираєтесь, як самостійно заповнити митну декларацію. Окрім сайту ДФС, цей порядок також є на сайті Верховної Ради, там ви теж зможете ознайомитись із цим архіважливим документом для здійснення заповнення митних декларацій. Також вам конче необхідно, і це те, без чого ви не зможете обійтись, це програма брокерська. Ось вона в мене тут є, QD Pro. Зараз я її закрию, щоб все почати з самого початку. Її купити ви зможете безпосередньо на сайті QD Professional чи MD Office. Це дві програми, які саме через них іде контактування брокера з митними органами через подачу електронних митних декларацій. У нас, по-моєму, з 2012 року відбувається лише електронне декларування без подачі так званих дерев'яних митних декларацій, які колись давно, якщо ви знаєте, ну ті, хто займався перегоном автомобілів ще там в 90-ті, пам'ятає, як можна було просто митну декларацію на одному листочку від руки заповнено подати на митницю і розмитнити автомобіль. Так от, з 2012 року тільки електронне митне декларування, тільки через цих дві програми. Давно не купляв, тому з цінами ви можете ознайомитись тут. По-моєму, оця коштує 4 тисячі гривень, а ця може дешевше. Щось не можу тут знайти. Теж, по-моєму, 4 тисячі, не знаю. Ну, подивитись, більше дослідіть. Це питання, не буду на ньому зупинятися. Перейду безпосередньо до процесу заповнення митної декларації. Перше, що потрібно зробити, це обновити курси, обновити всі дані в програмі, яку ви скачаєте, купите там, і так далі. Курси обновляються через такий от файлік. І от так чікс, і воно тут обновляє. Якщо у вас є інтернет швидкісний, це досить швидко зробиться. До речі, забув ще сказати, що для того, щоб подавати митні декларації, вам, окрім програми, ще потрібно буде в податковій чи в будь-якому сертифікаційному центрі, який займається видачею електронних ключів, замовити електронно-цифровий підпис. Це той файл, за допомогою якого ви будете підписувати свою електронну митну декларацію. От в мене обновилися всі курси, тепер моя програма актуальна на сьогоднішній день.
От вона в мене тут відкрилась. Тут є деякі декларації, які ми готували нещодавно. Це все ДЄшки, ЄЄшки, це імпорт, імпортні декларації. Нам потрібно імпорт 40АА декларація. Створити нову. Імпорт для громадян. Імпорт 40АА. Заходимо сюди. Перше, що ми заповнюємо, це одержувача товару. Це ви вписуєте себе. Якщо ви на себе розмитнюєте автомобіль, вбиваєте обов'язково серію, номер паспорта. А в цьому рядку писати чи в слідуючому? Тут прям? Це умовні цифри мого паспорту. Дуже важливо ще також, щоб ви тут розібралися з пробілами, переносами і так далі. Це все описано в порядку заповнення митних декларацій, що можна ставити, які цифри можна ставити, які не можна ставити, як ставити переноси і так далі. Тому що якщо неправильно буде заповнено, ваша декларація просто-напросто не долетить до митного поста. Так, виданий. Так, наверное, не можна, да? От так, наприклад, не можна, щоб було. Мені тут, так як я вже дуже давно не заповняв ці декларації, мені тут дівчатка допомагає. То так не можна. Це ми, значить, сюди. Так. В місті Києві. Вже забув, вибачаюсь, в мене просто MacBook і трошки на цьому комп'ютері трошки незвично. Так. Так, а куди мені цю квартиру? Так, якщо у вас не поміщається, то от ви сюди, да? Сюди просто додаєте все, що у вас не поміщається. Воно буде відображатися з зворотнього боку декларації. Так що. Так. Все, єсть. Так, далі. Заповнюємо далі дев'яту графу. Це, грубо кажучи, переписуємо все те саме. Так. Ага, далі.
Так, тут ми вводимо ідентифікаційний номер. Дуже важливо. Ну, я від балди там любі цифри введу, щоб ви не знали мій ідентифікаційний номер. Я тут є. Так, сюди я його скопіюю. Так. Далі тут вбиваємо декларанта. Зараз, секундочку. Ага, от так, що потрібно понатискати, щоб воно все тут відобразилось. Так, все додали. Да, дуже важливі нюанси, щоб ви це все, щоб ви це все розуміли. Вибираємо далі, щоб додати нового декларанта. От записуйте, пишете новий. У мене просто вже тут я сам себе додав. Тут так само прописати ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я, по батькові, адресу. Ну, повністю всі ці дані вбиваєте. Так, ось тут дуже теж важлива штука. Дозвіл. Що таке дозвіл? Дозвіл – це дозвіл від Державної фіскальної служби про здійснення брокерської та агентської діяльності. Якщо у вас юридична особа, то це брокер. Якщо ви самостійно займаєтеся індивідуально брокерсько-митною діяльністю, то ви називаєтесь митними агентами. Якось, по-моєму, так воно називається. От. Тому, щоб ви тут могли написати номер і від якого числа, вам потрібно звернутися з заявою до Державної фіскальної служби про те, що ви бажаєте оформлювати автомобілі один, чи там декілька, чи багато-багато. І щоб вони вас включили в реєстр осіб, які мають право цим займатися, щоб ви могли контактувати в електронному вигляді з митницею. Тому розгляд цієї заяви протягом 28 днів, тому вже, хто хоче самостійно цим займатися, вже раджу звернутися з таким відповідним листом до Державної фіскальної служби. Хто хоче отримати зразок цього листа, можете звертатися до мене, я вам підскажу. Я такі листи писав, коли отримав на свою компанію дозвіл. Тому я вам без проблем підскажу, як звернутися з відповідним таким листом до Державної фіскальної служби України. Так, після 9-ї графи заповнюємо, після 14-ї графи, так, а чому в мене тут не відобразився декларант? О, так, все, відобразився. Так, 14-ту потім графу заповнюємо. Так, 14-та графа, 14-та... Так, спочатку 15-ту заповнюємо. Це у нас країна відправлення. Находимо, отак набираємо, натискаємо праву кнопку миші. Тут є страни міра. Вибираємо, звідки у вас автомобіль. Бангладеш, Китай, Індія, Шрі-Ланка. Ну, у вас, скоріше все, десь буде з Європи. Так, Західна Європа. Знаходимо найпоширенішу нашу країну. Польща. Так, це Західна Європа. Нам треба, мабуть, Східна Європа. Польща. Польського самохід особовий. У нас всіх. Вибираємо. Польща. Так, далі в нас... так, це 15-та графа, а 14-та це в нас... Ага, точно. Так, далі в нас 29-та графа.
теж дуже важлива графа, це де ми в'їхали на митну територію України. Знаходимо наш митний пост, де ми перетинали кордон. Ну, наприклад, я точно знаю, що моя євробляха, на якій я в'їжджав, я сам на ній в'їжджав, це в митному режимі транзит, особисто був за кермом, це був митний пост Виступовичі Житомирської області. Так, де він тут? Вот, по-моєму. Так, Овруч, північний Овруч, Виступовичі. Да, це він. Якщо ви забулись, де ви перетинали кордон, то можете отак покласти просто, от, наприклад, Чернігівську область. В Чернігівській області дуже часто люди заїжджали або через митний пост, через митний пост Нові Ярловичі, дуже відомий такий пост, або через пост Славутич. Дуже хто з східної частини Чернігівської області або там з Харківської області, для них такий є знаменитий пост Сеньківка. Теж дуже багато машин заїхало через Сеньківку. Тому згадуйте, де ви в'їжджали, через який митний пост ви заїжджали. Якщо ви не знаєте, де завозили вам автомобіль, уточняйте ваших посередників, хто вам приганяв автомобіль, і взнавайте, тому що це важлива інформація для заповнення митної декларації. Ну, наприклад, Нові Ярловичі я тут ставлю. Так, це митниця, де я буду оформлювати автомобіль. Теж тут вибирайте правою кнопкою, щоб вибило митні пости. Ну, наприклад, мені подобається оформлюватись, наприклад, на якому би пості. Наприклад, оце Лепса? Чи ні? Так. Ну, наприклад, Жулянах. Ну, тут неважливо. Да, неважливо. Вибирайте свій просто митний пост. Ну, наприклад, так, щоб я вам сказав, як це все робиться. Митний пост Лепса. Код. Бачите? І ось цей код тут є. От, Лепс. Буває. Ну, якщо ви на Лепсу будете, якщо ви не в Києві будете оформлюватися, тут чим... В чому є позитив, що ви, наприклад, можете, маючи там київську чи там житомирську, будь-яку прописку, ви можете оформлюватися де завгодно. Якщо ви, наприклад, хочете в Одеській області оформлюватися, вибираєте митний пост, де ви хочете оформлюватися, і вибираєте. Оскільки мені подобається оформлюватися в Києві, ну, наприклад, Лепси, це без проблем, можна і там. Так, після того, як ми вибрали, де ми оформляємося, далі ми клацаємо сюди. Вбиваємо вагу автомобіля. Наприклад, 1350 кілограм у нас. Так, і нето 1350 кілограм. Так, далі ми вбиваємо 33-ю графу. А, валюту я забув. Вибираємо по купчі, що в нас там. Оскільки автомобіль, наприклад, з Польщі, ви можете вибрати там злоті, якщо у вас... Ви дивитесь по купчі, яка у вас ціна, в якій валюті. Якщо у вас там, наприклад, 4000 злотих, це умовно там 1000 доларів, то вам все рівно потрібно писати
злоті. Якщо в мене євро, то Литва, наприклад, то я пишу євро. А, в мене Польща, але, наприклад, в мене купча в доларах, то я пишу долари. Ну, тут в даному випадку так. Є такий код, код валюти. У мене дівчата знають на пам'ять. То це дуже добре, підказують мені. Так, сума. Сума, як казав Максим Нефьодов, $500. Все ж буде по $500 розмитнюватись. Так, окей, пішли далі. 33-я графа. 33-я, да, у мене тут. От. Код товару. Теж дуже, це, мабуть, одна із найважливіших граф, оскільки від визначення кода товару будуть розраховуватися ставки суми митних платежів. Якщо ви неправильно розраховуєте ставки, митниця може порахувати, що ви ухиляєтесь або зловживаєте, або умисно намагаєтесь ухилитись чи занизити митні платежі. І скласти відповідний протокол на 485 статтю. Це штраф тройна сума від розмитнення. Тобто, якщо вам потрібно при розмитненні заплатити там 40 тисяч, то множити на 3. Це буде 120 тисяч заплатити штраф і суму плюс і 40 тисяч при розмитненні. Якщо митниця порахує, що ви підпадаєте під статтю 483, то ви заплатите 40 тисяч штрафу і у вас вартості товару, тобто ви заплатите вартість автомобіля, це буде вартість штрафу, і у вас конфіскують цей автомобіль. Так що це архіважлива графа, де ви повинні вибрати ваш автомобіль, ваш код, правильно визначити код товара саме вашого автомобіля. От є в нас тут група 87, де є різні там моторні транспортні засоби, там для перевезення вантажів, для перевезення пасажирів. Так, тут ми клацаємо, зараз я вам скажу. 03-22-90. Так, це, по-моєму, сюди. 22.90. От, тобто, знаходите код товара саме вашого автомобіля. У мене, слава Богу, тут є підказчики, які допомагають мені. І то щось я неправильно щось не знаю. Ага, ну в мене старий. Понад 5 років, да? Да, от. І бачите, і то, я вже скільки цих декларацій бачив і в судах щодо митниці, все рівно не можу запам'ятати всі ці цифри цих кодів товарів і постійно тут з дівчатами намагаюся, щоб вони мені нагадували постійно, щоб в мене трималося в голові. Далі заповнюємо електронний інвойс. Так, тут вносимо дані сюди, да? Так, от додаємо. Найменування товару, це ми тут пишемо легковий автомобіль. Так, марка товару. Ну, наприклад, Шкода, виробник Шкода. Теж ви, коли будете вбивати назву виробника, теж ви повинні знати, наприклад, що там. Ну, наприклад, я точно не пам'ятаю, можу помилятися, там Chevrolet, це там General Motors. Тобто ви тут пишете Chevrolet, тут General Motors, там Ford. Там чим там Мерседес, там цей, як там, Байер, там бла-бла-бла, там, ну, правильну назву завода пишете,
виробника цього транспортного засобу. Тобто є відповідні каталоги, відкриваєте ці каталоги. Я собі просто колись хотів запам'ятати, потім думаю, навіщо голову забивати цю непотрібну інформацію. І просто коли є необхідність, я відкриваю і дивлюсь. Так, відповідність одиниць одна. Чи що це в нас? Код... Ні? А, це країна походження. Так, країна походження теж дуже важливо. Так, тому що, ну, наприклад, якщо у вас Ford, це не завжди виробник США, це може бути Європа. Тобто це потрібно теж дивитися по каталогу. У мене тут простіше, я приклад взяв, у мене Шкода. Шкода робляться ну, в більшій мірі в Чехії. Тому мені тут простіше. Так, кількість 1. Ціна. Що тут, 500, так? Да? Так. 1350 там писав. Дуже обідно, що дуже часто от оцей електронний інвойс, він злітає. Тобто ви отут повизначали це все, зберегли, от це, да? Це не автоматично зберігається. І от оце назад, да? А, що ж тут, ё-моє. Номер двигуна, вбиваєте там номер двигуна, номер кузова, це ваш він номер, вбиваєте теж. Не дай Бог ви допустите тут помилку. Теж. Теж капець. Ну, наприклад. Так, загальна кількість місць там 5. Тип двигуна, що там, дизельний, а, у нас був бензиновий. Так, робочий об'єм 1,3, по-моєму, я для прикладу брав, 1,390, рік випуску у нас виходить, 2003. Призначення автомобіля для перевезення пасажирів. Дорогами громадського призначення. Так, вид транспортного засобу. Так, легковий автомобіль. Єсть марка. Шукаємо тут Шкода, Бентлі тут всякі. Друзі, так було обідно, записали вчора вам відео, і щось зі звуком було, тому вирішили сьогодні перезаписати. Так, у нас Шкода Фабія, да, по-моєму? Так, Шкода Фабія. Номер шасі. Це що, він номер? Без номера. Я більше використання ставлю. Модельний рік хай буде 2003. Колісна форма. Це 2x4. Це передній привід означає. Так, окей. Все, зберігаємо, так? Оце? Так, нажимаємо ще, слідкуйте уважно, що тут. І це, да? Окей. Так. Далі, як заповнили електронний інвойс, заповнюємо 31-го графу. Так. Так, 30 нижче.
Ага, так. Ну, 31-ша графа. Опис товару. Пишемо тут. Легковий автомобіль. Марка Шкода, країна виробництва Чехія. Я думаю, що краще написати тако. Виробник Шкода. Ну і далі пишемо повністю. А, от отак через дефіс, да? Так, марка. Так, бувший у використанні кузов, номер кузова. Там пишете номер кузова. Дальше да, вносимо всі параметри вашого автомобіля. Марка, двигуна. Вот, заповнюємо далі тип двигуна. Бензиновий. Друзі, далі ще робочий об'єм. Пишете там свій робочий об'єм. Так, далі ще колісну формулу. Далі ще пишете колір. Цей. Да. Відповідні стандарти євро. Тип кузова. Що там ще? Ну і там буде можливість, що пишете там, який у вас тип автомобіля. М1, N1 там призначений для перевезення вантажів, пасажирів чи таке інше. Так, це була 31-ша графа інвойс. Ой, опис товару. 34-та це в нас країна походження. Чехія в нас, Східна Європа. Чекаємо. Східна Європа, Чехія єсть. Да, 1300.
90. Об'єм автомобіля. І рік 2003. Є. Вбили це. Так. Це у нас 31. 34. Далі 37 графа. Це в нас митний режим, якому ми будемо оформляти. Це в нас виходить 40. Так, нам треба 40 імпорт. Зараз ми оформляємо 40-му режим, попередній, тобто визначаємо попередній режим. А, да, зараз ми оформляємо в імпорті, це означає 40-й код. А потрібно от тут вибрати, да? Визначити митний режим, в якому він раніше був ввезений на митну територію України. В мене, наприклад, був транзит. Я особисто, як громадянин, перетинав кордон, возив вас транзит внутрішній. Якщо у вас був тимчасове ввезення, то у вас, відповідно, тимчасове ввезення 31 режим. Це теж дуже важливо, тому що це називається, відіб'ється декларація, тобто ви її подасте на пост, запустите, а вона у вас прийде помилка і інспектор її просто-напросто навіть не побачить. Особливості, ще треба вказати особливості переміщення товару. Вибираєте тут особливість HJ, митне оформлення транспортних засобів для вільного обігу на митній території України. Ну, тут почитайте, тут багато всього такого цікавого. Так, все це ми забили, все це дуже добре. Хочу я перевірити, чи не злетів наш електронний інвойс. Сюди, так? Да? Ага, ще є. Ну, хорошо. Бо дуже часто, часто перевіряєте, того, що заходите, а там пусто. Ви вбивали, а там нічого нема. Так, сюди, так? Да? Угу. Так, один. Так, один. Так, далі ми переходимо до 34-ї графи. Заповнили, 37-му заповнили. 44-ту графу. Так, це та графа, яка розписує, які ви документи додаєте до митної декларації в підтвердження взагалі всієї процедури митних здійснення митного оформлення вашого транспортного засобу. Це купча, техпаспорт, довідка про зняття з обліку, якщо така довідка є, сертифікат відповідності, підтверджуючий екостандарт, якщо у вас цей екостандарт не зазначений в реєстраційних документах, це паспорт, ваш ідентифікаційний номер, і ще будь-які інші документи, які підтверджують вартість, за скільки ви купили ваш транспортний засіб. Якщо ви купили цей ваш автомобіль за $500 і ви хочете митниці доказати, що це дійсно ціна такого автомобіля $500, то ви відповідно повинні надати будь-які підтверджуючі документи, які говорять, що вартість цього автомобіля $500. Такі документи можуть бути різні чеки, якщо ви купували цей автомобіль в автохаусі, наприклад. Такі документи можуть бути банківські документи, якщо ви розраховувалися з покупцем через шляхом банківського перерахування коштів. Це може бути виписка з касової ордерної книжки. Це може бути розписка банально про отримання продавцем коштів від вас. От, і ви тут додаєте всі ці документи. Так, ще все. Добавить, що він в мене не додається. Так.
Спочатку ми беремо 0380, це код документа, це 0380, це, по-моєму, техпаспорт, а, купча, 2800, це техпаспорт, ну, свідоцтво про реєстрацію. Так, це що таке? Довідка євро? Це, ні, це не довідка євро, це розшифровка по ВІН-коду обов'язково. А, також дуже важливо, да, щоб ви долучили з офіційного каталогу розшифровку по ВІН-номеру по вашому автомобілю, де буде відображена країна походження, country of origin, де буде відображена завод, назву правильно заводу виробника. До речі, ви коли будете заповнювати графу електронного інвойса, то так само ви назву заводу виробника можете безпосередньо подивитися з електронного каталогу ВІН-номерів по вашому автомобілю. Також під кодом 9201 це платіжне доручення, це чеки про те, що ви заплатили на митницю митні платежі. Тобто всі автомобілі, які заїжджають на митний пост, вони вже, по ним вже повинні бути сплачені митні платежі, які попередньо потрібно, щоб ви сіли самі, якщо ви самі це все заповнюєте, самі сіли, порахували попередні митні платежі, там, в даному випадку від суми 500 доларів. Якщо ви це робите через брокера, то вам за пару днів брокер сам розрахує і напише суму митних платежів, скільки вам, і відповідно куди, через який банк, як це потрібно заплатити. Дуже теж така делікатна процедура оплати митних платежів, тому що бувають одні люди платять за других людей, митниця не бачить цих коштів, і процес самого митного оформлення затягується, ще буває не туди платять, потім пишуть заяву про повернення, ще раз переплачують. Це взагалі окрема взагалі тема, це відео, мабуть, я ще одне запишу про те, як правильно платити на митницю митні платежі. Це просто був жах цієї зими, що люди куди пуляли ті гроші. Це був якийсь капець з цими оплатою митних платежів. Від кого платили, які суми, куди, що, це ужас просто був. Так, 9802. Це паспортні дані. Так, і що тут у нас ще? Можемо будь-які інші документи. Так, да, це код мій самий любимий. 9000. Так, да, от, до речі, якщо ви не знаєте, як визначити код вашого документа, відкриваєте цей перелік і правильно шукаєте правильну назву вашого документа. Я путаюсь в цих цифрах, я єдиний код, який пам'ятаю на пам'ять, всі інші я питаю брокерів, це код 9000. Мені якось він легко запам'ятався. Це будь-які інші документи. Так. Я його тако нахожу. Інші, да, от документи. Це, наприклад, фотографії з... Ви, якщо коли машину доставляєте на пункт митного оформлення, ви фотографуєте свою машину і фотографії прикріплюєте сюди під кодом товара 9000. Як прикріпити документ? Нажимаєте сюди. Ну, наприклад, ну от сюди. Заходите от так. Знаходите файл з документами. Там. Цей розмір файла не повинен перевищувати 500 кілобайт, по-моєму, так, щоб він міг прикріпитися до митної декларації. Зберігаєте. От він, видно, що тут якийсь файл прикріплений. От. Ну, я цю митну декларацію нікуди відправляти не буду, тому я тут можу писати, що завгодно.
Вот, і ви тут прикріплюєте всі-всі-всі файлики, всі ваші документи, все прикріплюєте, навантажуєте вашу декларацію і переходимо далі. Коли ви це вже все поприкріплюєте, ще раз пройдемося по документам. Це повинен бути техпаспорт. Це якщо Польща, то карта поїздів і малий довід, або довід часовий, якщо тимчасовий техпаспорт. Якщо це Болгарія, теж великий малий бриф, Німеччина, великий малий бриф, всі інші країни, по-моєму, там по малому, а Словаччина два бріфа, Чехія два бріфа, Литва, Латвія, Естонія, Швеція, Чехія, Іспанія, Бельгія, Голландія. Все йде з одним бріфом. На деяких країнах на бріфах є відмітки про зняття з обліку. Тому дивіться, якщо у вас є фотографія телефона вашого техпаспорта на вашого техпаспорта на телефоні, але без відмітки стара, то ви загружаєте актуальну фотографію вашого техпаспорту з відміткою про зняття з обліку, щоб документ, який ви в ітогі будете подавати інспектору для перевірки, він зівпадав з фотографією ту, яку ви загрузили. Щоб не було так, що ви загрузили старий древню фотографію техпаспорта, який вам ще скидував ганяла з ринку Горюнай, коли він купив вам автомобіль. А ви потім зняли автомобіль з обліку, там були якісь відмітки чи міняли техпаспорт, і інспектору на митниці показуєте зовсім інший техпаспорт. Це однозначно буде протокол, так що будьте уважними і обережними. Так, коли ви це все позагружали, так, тут потрібно далі зробити попередній розрахунок митних платежів. От у вас тут вже є, от ставимо тут галочку. Щас. Щось десь злетіло, якась інформація, зараз ми перевіримо. Так, електронний інвойс все є. Так. Є, да? Ми зараз тимчасово просто процедуру поставимо ЗЦ, тому що ще закон Ковальова не прийнятий і програма трошки плюється, тому що каже, що вибраної вами процедури зараз не існує, тому постійно буде злітати. Тому зараз тимчасово поставили іншу процедуру. Як бачите, по митним платежам у нас є 10% мита, акциз і ПДВ. Так, зараз ми все перевіримо. Мити нарахує. Зараз ми розберемося.
Ладно, щось мито воно не рахує, але це із-за того, що часто відбуваються збої програми, тому потрібно раз за разом перевіряти внесені дані і так далі. Ще плюс, щось я сьогодні трошки втомився. Так, зараз ми попробуємо по шостому коду товара, шостому методу. Ну, ладно, це таке. Ну, ви коли всі дані, всі-всі-всі дані вб'єте повністю, то у вас тут розрахує митні платежі, буде сума мита, ПДВ, акциза, і ви зможете знати, зараз ми повернемо наш попередній код товара. Так, все. Хай так буде. Вот, то есть у вас тут буде писати суму мита, сума акциза, сума ПДВ. От оцю суму всього це от 33 159 39, от оця сума повинна бути сплачена на митницю. Також тут ви ще додатково сплачуєте добровільний внесок. Код товару добровільного внеску 093. Ну, він не підкріплюється, тому що зараз не дуже коректно працює програма, тому що ще не прийнятий закон. Коли буде прийнятий закон, тоді все буде чітко працювати. Так, тут же ж бувають прізвище, ім'я, по батькові декларант, номер телефону, ідентифікаційний номер, імейл. І у вас тут є таких дві кнопочки для перевірки декларації. Ось така кнопка і така. Тобто нажимаєте, тут вивелиться, які помилки є, які немає помилок. І ви зможете вже зробити таку, скажімо так, роботу над помилками. Запустити електронну декларацію на пост, це от сюди, да, на дискетку. Тут от вивелиться кількість файлів, які ви прикріпили до митної декларації. Прийняти нажимаєте. Далі вивелиться вікно, де ви обираєте пост, куди ви відправляєте митну декларацію. Ви нажимаєте «Відправить», вивелиться вікно, далі підпису електронно-цифровим підписом. Ви вибираєте папочку, де у вас зберігається електронно-цифровий підпис, нажимаєте на цей електронно-цифровий підпис, клавішу «Підписати», «Підписуєте» і «Відправляєте». Все, ваша декларація запущена на відповідний пост. Ну і все, далі чекаєте, поки декларація присвоїться, і коли можете там їхати на пост, спілкуватися з інспекторами, що там, де там ваша декларація, коли там вони віддадуть вам машину і інші документи пропечатують. Ну, приблизно отак в двох словах, ну, то, що там за годину я міг розказати, є декілька, багато нюансів, не декілька, багато нюансів щодо заповнення, щодо відкликання митної декларації. Я просто не знаю, чи варто вам це все в одному відео перегружати. Тому що, наприклад, якщо ви подалися за 500, приїхали на пост митного оформлення, вам кажуть, що вашу машину переоцінили, і вона коштує не 500, а 505. І вам треба відкликати митну декларацію, переподати її за іншим методом, не від купчі, а від шостим методом. Тоді от тут ми пишемо інший метод визначення митної вартості за шостим методом. Ось тут ми обираємо
інший метод, іншу ціну ми пишемо, відповідно, змінюються митні платежі, здійснюється доплата і так далі. Якщо ви хочете оскаржувати в подальшому, то це інша процедура, це шляхом 55 статті Митного кодексу України. До речі, тут ТКУ написано, Таможений кодекс України, цікаво. Варто, мабуть, написати листа в QDPRO, щоб вони змінили. Ну, це таке. Да. Вот. Тому це таке, мабуть, пробне відео, щоб зібрати фідбек від вас, друзі, чи взагалі воно вам потрібно. Розбиратися з цими митними деклараціями, чи ви хочете, щоб я далі вам більш детальніше розказав, чи все я вам ясно розказав, можливо, все-таки, щоб не я вам розказував, щоб дівчатка сіли, брокера, і вони це все більш, може, я щось неясно вам розказую, вони як спеціалісти, фахівці. Я просто переживаю, що вони зараз сядуть тут за 15 хвилин наклацують, і ви нічого швидко не зрозумієте, а я тут хоч якось повільно там це все вам розкажу, там зверну увагу на деякі небезпечні моменти з помилками, до чого ці помилки можуть призвести. Ще раз повторю, що якщо, не дай Бог, буде неправильно визначений код товара, неправильно вказаний об'єм двигуна, це все впливає на суму митних платежів, тому що об'єм, як бачите, акциз, графа акциза, і тут є об'єм. Від об'єму впливає саме розмір об'єму двигуна, впливає на суму митних платежів, а сума митних платежів впливає на загальну суму митних платежів, яку ви сплачуєте до державного бюджету України. Якщо ви, не дай Бог, вказали тут не 9, а вказали 5, ну, помилка була у вас в реєстраційному документі, чи там опечаталося, чи ще щось. Це впливає, що ви менше доплатили. Якщо ви менше доплатили, митниця може вважати, що ви ухиляєтеся від сплати податків. Ну і відповідно можуть бути проблеми з цим всім. Тому, я не знаю, подумайте 150 раз, чи варто вам це дійсно самостійно це все робити. Дайте знати, щоб ми вже планували нашу роботу, як ми будемо рухатися далі, можливо, більш детальніше, чи, ну, щоб ми знали, як вам далі це всю подавати інформацію. Наразі майже годинну відео записали. Прошу, щоб ви кожний повідписувались чи мені в лічку, чи в чат, наш контрмитниця чат, чи кудись в коментарі, чи корисно вам було це відео, чи будете ви дійсно старатися це самостійно зробити, чи записувати нам подальші відео для навчальні відео, як самостійно заповнити та подати митну декларацію на митний пост. Наразі дякую вам за увагу, якщо ви додивилися до кінця, і все найкраще.